Захист лісу по-донбаським. Під Слов'янськом хтось прострілив ноги 5 чоловікам, які нібито незаконно рубали ліс. Як пишуть у соцмережах, невідомий у балаклаві з рушницею поклав чоловіків обличчям на землю, а потім по черзі вистрілив їм у коліна та стегна, а на сам кінець ще й облив їх машину бензином та підпалив авто. Всі постраждалі прооперовані, триває слідство.